Усім доброго ранку. Ми починаємо день з того, що йдемо з Ілюшкою на нову пошту. Зараз вчора Ілюша лишався на ніч в гостях. І так як Тьоми немає, я попросила Ілюшу сходити зі мною, допомогти донести коробку, бо я не знаю, якого вона буде розміру. Пішли? Нам прийшла на пробу посилочка одягу з ще одної бази. Ну що, Ілюшку я з собою зводила, ну, просто так. Тому що посилки дві прийшли невеликі. Тут видно по одній речі. Тьома просто переплутав, коли мені говорив інфу про посилку, а ми думали, що це інша. Ну нічого, зараз все одно подивимось, бо я не знаю. Знаю точно, що в одній посилці, а що в другій. Що це? А, це, мабуть, тройка. Шортами. Угу. Угу. Що це за розмір? Зараз будемо міряти, не знаю. Тут топ величенький на розмір. Да. Маленький, але, ну, не поняла. Нормальний. І топ. Ти що скажеш? Я не впевнена. По-перше, оцей якийсь дивний шов. Оцей, саме на оцей подивись. Ну так, якось зашито фігово тут трошки. Типу, це не зрозуміло. Це, напевно, щоб чашка, типу, підшита трішки. Але дивно. Так, да, тут воно засовується, типу, немає. А це оцей шов. Але він, ну... Необережний. Да. Так, ми... оглянули одяг, я змонтувала відео, посиділа, і ми прийшли пообідати в заклад тут поруч, тому що не було часу вдома готувати, і плюс нічого. Я, мабуть, до речі, після того, як ми зараз пообідаємо, зайду в АТВ, мені треба купити курку, щось там ще додому, бо все знов скінчилося, треба буде щось приготувати. Ми замовили роли, ось така у нас компанія, не густо, звичайно. Але нічого. Тьома має завтра вранці приїхати вже з Черкас. У нас багато роботи насправді буде на тижні, тому що паралельно з підготовкою до мого дня народження треба анонсувати нову колекцію в магазині, і це все якось треба встигнути зробити. Я не знаю поки як, але якось встигнемо. Мені сьогодні ввечері треба буде обробити всі фотографії для візуалу. І завтра візуал треба буде зробити, описи під всі речі продумати. Нам треба, до речі, ціни ще прописати. Ми ж цього не робили, так? Да? Нам треба прайс оформити і... Що я точно забула? Ну, коротше. Ми про це все сьогодні думаємо, плануємо тиждень, тому такий настрій трохи втомлений через те, що ми предвкушаємо. Це ще не графік. Так, у нас наступний план далі. Ми після того, як поїли, зараз забігли додому, буквально охолодилися. І зараз їдемо в епіцентр для того, щоб подивитися там іще різний товар для мого дня народження, який нам може знадобитися. Декорації, краса для домашньої вечірочки. Є ще одна проблема. Вчора у мене в БМВ дещо сталося з кондиціонером. І зараз... Ми сіли в неї, я хочу ввімкнути, і щоб виявилося, що проблеми вже нема, що вона за ніч сама пропала. Робимо експеримент. Ась, твої ставки? Не почне працювати. Я думаю, що почне. Ну, я на це дуже сподіваюся. Ух! Там наче якийсь метелик застряг. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? У мене щось... З лопастю кондиціонера. Вентилятор стучить, і він почав стучати так безпричинно. Нічого туди не падало, ніяких тут у мене не було ароматизаторів. Воно просто почало тарахтіти, коли ми вчора сіли в машині увечері їхати в заклад. Тому завтра я поїду до Ігоря це відремонтувати, до Ігоря, а поки що ми їздимо з відкритими вікнами, да? Да, я прищемила собі пальчик. Як? Просто. А в тебе ж двері так відкриваються, чи в тебе, ну, одна полосочка, а відкривається тільки половинка. І я відкрила, і коли закривала, в мене він
між двома половинками прищемився. Ти хоч не до крові нормально? Та ні. Що морально, палець вверх фізично. Під відео, щоб булася швидше, зазвоївся пальчик. Все, ми в епіцентр шукати красиві стаканчики, гірляндочки і там всякі штучки. І ще є у мене одна підписниця, яка мені написала в інстаграмі, що вона працює у магазинчику з оцими всіми геліовими надувними кульками і запропонувала допомогти мені зібрати на день народження якийсь типу красивий букет із кульок. Я з нею якраз спілкуюся, думаю, що ми щось красивеньке придумаємо. От. Тому зручно вести ютуб-канал, завжди можна через велику кількість людей знайти потрібних тих, хто може допомогти у твоєму питанні, чого б це не стосувалося. Ми на місці, зараз у нас починається квест у пошуках всього, що нам треба. Ми запитали консультантів, вони сказали, що вони точно самі не знають, де тут таке можна шукати, тому ми будемо займатися цим самостійно. А ось для свята, мені здається, щось. Ні, це просто якісь блискітки. Рукоділля. Ми чомусь із канцелярії почали. Так, дивіться, ми знайшли тут посуд всякий одноразовий. І тут заодно є всілякі трубочки. Я краще трубочки пропонувала. Ну, трубочки з пісюнами, звісно, набагато краще. Я не сперечаюсь взагалі, Ася там. О, все, кольорові ще. Як ми сюди не дійшли? Воно є жовті стаканчики. Чому нема рожевих стаканчиків? Я хочу рожеву вечірку. Не прямо рожевий колір. Ось є виделки рожеві, красиві. Де? Чого? Ну я не поняла. Що за несправедливість? Поясніть мені. Якщо буде все рожеве і, наприклад, чорні стаканчики, то да. Да. Але якщо буде тільки одне рожеве, то тоді вже то не дуже, так. Да. Скатертина, до речі. Угу. Але воно не рожеве, блін. Але виделки приколясні. Так, да, виделки дуже красиві. Але по факту нам не дуже потрібні виделки, тому що у нас є виделки. Але їх потрібно перерахувати. Але я впевнена, що нам вистачить, їх не дуже хочеться мити, домивати. Давай візьмемо рожеві серветки, точно. Давай. Що такі? Ой, на них російською написано з днем рождения. Ні. Давай, я ось такі більш ніжні рожеві. А, ну, так, да, якщо рожевий, то вже має бути рожевий. Так, а є якісь дешевші? Ні, та це нормально. А, що, да, це нормально. Кожному якраз по серветці. Скільки їх тут? Серветки є. Ну, а не рано ми їх? Ми прям біля каз. Давай їх залишимо, просто запам'ятаємо і підемо, що нам на другий поверх треба. Ну, пішли тоді зараз, не будемо тут нічого брати. Хелп. Просто хелп. Ми спочатку брали одноразові, а потім зайшли в депо на другий поверх, знайшли дещо прикольне. Подивіться, тут цілий відділ рожевого посуду, і я знайшла ось такі рожеві стакани, і вони прям класно виглядають, вони по 23 гривні, ну типу, нам їх треба купити 7 штук. Це скільки? Це на 150 гривень десь, да, буде виходить? 7 на скільки? По 20 вони ж, да? Да. Це 140. 150 гривень десь у нас вийде там з копійками. І типу їх можна споласкувати, їх не треба буде викидати. Потім ще й на природу з рожевими зможемо їздити. І тут ще є отакі рюмочки, бо я хочу, щоб у нас на вечірку був вхід. По цьому, як це сказати, фейс-контролю, всі мають на вході випити стопку. Але їх тоді немає. Та я думаю, нариємо зараз десь. Є ще тарілочки, але я не знаю, чи нам потрібні тарілочки. Такі, до речі, рюмочки є. Угу. Їх багато. Мені здається, тут можна накопати десь. Для чого може нам така ложка знадобитись, не знаєш? Для чого? Я теж не знаю, для чого. А, дивіться, що? Яке в мене відкриття було. Виглядає як звичайна склянка, да? Але пластикова. Оце да. Боже, скільки тут пластику? Давай, може, купимо якусь отаку, типу, одну для там, типу, нарізки чи канапешок, вона буде стояти на столі. Можна. Що ми потім будемо з ними робити? З рожевими. Можна на дачу відвезти, щоб ще один наборчик був. О, клас!
просто взагалі, що у нас буде на столі? У нас буде кетеринг? Тут у них є кетеринг. А, так можливо, реально нікому не треба окремі тарілочки взагалі. Так, да, будуть типу канапешки, там всякі роли, щось таке. Ну, хочеш, можеш взяти там одну-дві таку, або там кого, не такої. Так, але більші маленькі вони на цей, тобто одну або дві таких, щоб на них канапешки викласти. Тобто кетеринг можна в цих коробках, якщо хочеш поставити, але все одно прийдеться. А хіба не треба кожному все одно буде якась тарілочка? Ми можемо класти, ну, типу, звичайні купити, але не білі, а там, там буде ж якісь чорні чи так. Ні, так можна такі звичайні купити, але білі. Тобто якщо вона в кожного буде, це не... Так, да, просто візьмемо ті рисові, наприклад, які не прям пластикові, такі не гарні. А ці можна взяти якусь. Мені просто дуже подобається сам колір, які дорогі. Ну, якщо кожному брати, там, чи такі, ну, да, чи такі, то це добре. Стакан, якому є сенс, це добре. А ці... Всім це? Так, дивіться, на чому ми зупинились. Ми беремо ось таку тарілку для чіпсів, всяких таких сюди насипимо. Три ось таких маленьких і три побільше для їжі на стіл. У нас, типу, буде шведський стіл, щоб красиво було. Ну, якісь ще наші будемо використовувати. У нас є білі, вони підійдуть для, ну, для інтер'єру в цілому, але хочеться, щоб були такі акценти. І беремо ось таких сім штук стаканів великих, рюмки. Передос рожевого вже. Да, мені подобається. Це буде так атмосферно, я кайфую. Все, тут мене вже повністю порвало, бо я залишила рожеве відерко для льоду. Воно буде у нас стояти на столі, в ньому буде повно льоду, воно буде рожеве. Я не можу, друзі, я везу це все в своїй зараз, в своєму візочку, і просто моєму щастю немає меж. Оце відерце, воно мене просто покорило. Воно 180 гривень коштує, ще й недороге. Це неймовірне щастя. Ну, ми прийшли вже в новий магазинчик за оцією скатертиною. Я пам'ятаєте, вам в минулому чи позаминулому возі показували ось ці скатертини. Вони мені дуже сподобались рожеві. Дзеркальні візьму дві ось такі, бо вони якраз дві на наш стіл і ляжуть. Однієї буде мало. Так, і що ще тут? Може щось ще взяти? Та ні, тут ми вже, в принципі, все взяли. О, а тут дощик, дивись. Три... Подивись, 13. А скільки метрів там? От я не бачу. Зараз я дістану, глянемо. 0,9 на 2,5. Дивна, да? Типу метр, грубо кажучи, на 2,5 висота. Та ні, там дешевше. Да, були, там дешевше. Що ми бачили онлайн. Ось ще така гірлянда. Але вона просто, як я думаю, звичайна. Що значить 16,5 на 62? А, мабуть, висота? Так, да, висота 16,5, а 62 довжина. Менше метра навіть, да. Не то теж. Ось та, ну, тут... славна. О, набори шариків є. Але ж фіг знає. Маша так до цього, ну, відповідально відноситься, прям рожеві стаканчики, але не показує мені Маші. Ціна. Вказана на товарі. Не вказано. Ну, тоді тебе обманули. Або такі. Які хочеш. Ти, до речі, замовила торт? Ні. Тому, можливо, ще й не прийдеться нікуди пхати. Пхати, так? Да? Ну все. Що тут нема красивих букв? Цифр, точніше. А тобі, ну, оці не подобаються? Та, блін, червоні, до чого нам червоні? Ну, тоді вже краще золоті, мабуть. Мені подобається, як вона всерйоз приймає те, що я кажу. Мене затролили тільки що, так, виходить? Ну, трішки є таке. В нас там круасанчики, ми вже все обрали, ходімо. Конфеті таке, щоб воно потім нівідкуди не випалисосилось. Так, да, я взагалі не знаю, що з ним робити потім. Ну, ладно, ці красиві. У нас були чарики з цифрами. Ну, от. Сподіваюся. А все?
вже і день підійшов до кінця. Що я можу сказати? Я дуже рада, що ми сьогодні так багато всього... О, бачите, вже як пізно. Я дуже рада, що ми сьогодні багато всього знайшли для вечірки. Мені, звичайно, треба ще багато чого підготувати, але все одно це вже хороший початок. Епіцентр нас сьогодні дуже врятував. Дякую. Я лягаю спати. Не знаю, чого так пізно. Ну, насправді, знаю, я придивлялася фотографії, зараз лежала зі зйомки, видаляла зайві, виділяла хороші. І, в принципі, відібрала те, що мені точно подобається, те, що хочу візуал. Тепер треба накинути на все пресет, зробити трохи на якихось крупних кадрах ретуш мінімальну. Все, друзі, дякую усім за перегляд. Не знаю, чи я продовжу завтра влог, подивимось, у будь-якому випадку. Я вас люблю, обіймаю і бажаю гарного дня. Усім привіт! По-перше, хороша новина. Приїхало це чудо моє кудряве, зарізу, за такий милий, не мозу. Та не грязний. Подарував мамі машину. Та знаєш, вони просто хвилопанські. Та ми, я тобі не жди, ти по порядку. Ти подарував мамі машину? Подарував. І що? Ну, скоро всі узнають. Коли буде відео? Не знаю, поки чесно. Я дуже хочу сама подивитися. Ну, я тільки так зразу всі вам розкажу. Все, будемо чекати від цього відео, а я маю вам дещо показати. Я не знала, чи показувати, чи ні, але Тьома сказав показати, щоб ви теж розуміли наш процес відбору речей для нашого магазину у вас постачальників. Та пам'ятаєте? Бля, ні, бля, за***. Можеш тут запікати все. Блядь, я не тупо за***. Они эти шорты отправляли мне неделю, больше, полторы. И приехали они кривые, косые, какие-то с какого-то говна сшиты. Перед этим костюм неделю отправляли. Такой тоже хуанский, блядь. Все. О-о-о. И вот кто напишет, что у нас дорого, я вам дам все ссылки на эти базы, заказывайте. Карман один выше, второй ниже, блядь. Ми просто покажемо вам, щоб ви розуміли, що ми, типу, у нас не просто там, типу, ціни із голови взяті, бо ми порівнюємо, ми вибираємо реально найкращий товар, який реально не соромно продавати людям за гроші. Тому я вам буду показувати і невдалі наші покупки на базах, щоб ви теж розуміли це. В смислі, так було ж написано, що є у них повернення. У кого? У тих, що костюми ми замовили. Ну, воно ще не приїхало, ще даже не отправили. А у цих нема повернення? Ні у кого, не у костюма, не у них. Можуть замінити. Так, ладно. Ось такі чудові шорти, чудові в скобочках. Сидять на мені гірше, ніж шорти з моїх піжам. Вони виглядають погано, це найменший розмір. Тут немає шнурка, вони ледь тримаються. Кармани, подивіться, вони, ось бачите, як карман пришитий? Це один отак, покажи другий. Один пришитий ось так, непонятно. Другий карман пришитий типу нормально. Ну, колір не те, що навіть приблизно не такий, як був на фотографіях бази, а він абсолютно інакший. Він якийсь брудно-синій, а там був ніжно-блакитний. Оце, ну цей карман мене просто вбиває. Вони якось низько на жопі пошиті. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте. А де тут плями? Я не бачу. Коротше, тканина дуже тонка, вона точно буде братись катушками дуже швидко. Ну, коротше, це ми навіть, на жаль, повернути назад не можемо, бо на базі немає на ці дебільні повернення. Хоча база ця дуже популярна і реально є багато інстамагазинів, які продають з мінімальною націнкою одяг. Але одяг приходить отакий. Вони постять фотографії з бази, фотографії красиві, фотографії не їхні, а фотографії з якогось Пінтереста або з Китаю. Да. А вони відшивають просто копії цих речей, в яких ось ось стирчать кармани. І на цих магазинах в Інстаграмі по 200 тисяч підписників. І я не розумію, як ось це можна взагалі продавати за гроші. Ну, серйозно. Ви розумієте? Ну,
Типу, я ж не придурююсь, я ж не приколююсь, їх не просто якось, вони нормально на мені вдягнені, як звичайні шорти. І нам пишуть, що от у вас, наприклад, футболка в магазині коштує 450 гривень, я можу піти футболку купити собі за 100 гривень в іншому інстамагазині. Ну підіть купіть, ось, будь ласка. Такі шорти продають в інстамагазинах по 250 гривень. Будь ласка, ви за оце хочете 250 гривень віддавати? А, ось бачите цей карман, і ще й ось звідси видно. Він ще й вивалюється з цієї сторони, yeah. Бачите? Ну, короче, типу, це, ну, я просто вам показую, щоб ви розуміли, з чим порівнювати. Ми відмовляємось від такого товару в той час, як інші нам кажуть, що, типу, от, продавайте шорти по 200 гривень, будуть дуже класні. Ось вам, пожалуйста, шорти за 200 гривень виглядали би ось так. Ось, будь ласка, другий костюм. Майка вже говорить сама за себе. Коли ми розпакували його, він не здавався таким прямо поганим, але коли я вдягнула, ну, типу, ви серйозно, що це за майка? Та ні, ну, насправді, візуально, навіть мені Маша скидувала, він не так плохо виглядить. Але от, коли ти його береш в руки і починаєш от цю майку смотреть, це піздец. Це от, у мене асоціація, Ася тільки що говорила, дід, який сидить на дворі, знаєте, такої майки, прям, ну... Да. Очень печально. А є у тебе фотографія цього костюму, як він виглядав на базі? Да, отут під мишками все у нас красиво зібране. Те, що вона прозора, це ладно, вже про це не будемо говорити. Шорти із дуже тонкої тканини. От якщо порівняти шорти такі самі, в яких я ось стояла, тільки що в чорних, мої за 200 гривень і ось ці, то це, звісно, ну капець. Ось такий вузол. Дуже красиво, дуже прекрасно, не знаю, може його можна туди якось сховати, але просто факт, що я їх вдягнула, в мене терчить тут вузол, ну таке собі. І є ще сюди наверх футболка, типу, ну яка трохи наче покращує ситуацію, але оця футболка з такої самої тканини, як і шорти, відповідно, якась не туди, не сюди, не знаю, просто вона оверсайзний топ, окей, якщо отак стати дуже далеко, і не чіпати руками, то начебто, ну, не так і погано. Але у шорт посадка вище пупка. Я не знаю, як це навіть називається. Це вже не висока талія, це вже посадка під груддю називається. Я розчарована. Ми вже починаємо шукати варіанти якогось власного виробництва, тому що щось на ринку якось все дуже-дуже сумно насправді. Або можна замовляти, типу, є більш якісні речі, але там вже буде дійсно інший прайс взагалі, там вже будуть речі, ну, типу, від 1000 гривень і вище, бо вони в закупці коштують дорожче, відповідно. А це вже, мені здається, too much. Друзі, я додам в цей влог іще, це вже наступний день зараз, але я маю просто вам показати. Нам прийшла ще партія з іншої бази. Щоб ви розуміли, я вам зараз прикріплю фото того, який має бути цей костюм. І прикріплю вам, просто щоб ви розуміли, із якої це тканини. І те, що було на фото. Будь ласка, це навіть не спортивний, це навіть не спортивним костюмом не назвати, це просто якась, ось, будь ласка, нитки, ось все, що висить, отут тільки що Тьома піднімав кофту, ось з неї все висить. Ось нитки, бачите, ось. І ось, будь ласка, поруч фото, яке воно має бути. Насправді, штани з цієї самої тканини, тонюсіньке, це капець. Ось оверсайз утеплене худі, будь ласка. Ось так виглядає оверсайз утеплене худі. Просто те, що було на фото? Піздець, це просто капець. Ну, типу, серйозно, із цієї бази також є інстамагазин, який з під тими фотографіями продають ось цей одяг. У мене просто немає слов. Ну, я не знаю, що сказати. Піджак, оверсайз, будь ласка. Підкладка? На, зачем? Підкладка нам не треба. Підкладка не потрібна. Ось, будь ласка. Воно у мене сорочка, блін, із більш плотної тканини щільної. Що це таке? Як? Ну це капець. Штани, які
а посадка, яка на талії буде красива. Ми їх розклеїли, щоб ви розуміли, вони були такі злипшися в цьому. Стромний запах. Такий самий костюм, як той зелений, є оцей синій, який мав бути дуже красивим. Вам зараз теж прикріплю фотографію, але по факту той самий костюм буде отаким. Давай, звісно. Єдине, що у мене викликало хоч трохи якусь симпатію, це топ, який зараз на мені, я його приміряла. О, це щось більш він подивити. Хоча б трошки поруч з тим, що було на фото, але ми маємо ще повністю розглянути його цей. Як він сидить, матеріал. Ну, коротше, він мав бути отут, типу, більш в обтяжку. Та-да, видно, що він якийсь такий більш величезний. Але все інше. Ось, будь ласка, ось з такої тканини зроблено костюм, да, вона вся. Як на фото. Якщо ні, так дивитися. Цей плотніший, да. Ніж зелений, до речі. Ладно, штани він... я зараз навіть поміряю. Ні, він більш плотний, тут я погоджуюсь. Але, ну знаєш, продавати таке не хочеться. Продавати це під тими фотками, це просто незаконно, мені здається. Ну що, друзі, міряємо кожені штани, які должні виглядати. Мій дядик, що знайшов, не буду переписку показувати зараз менеджером, зараз знайду вам фотку. Вони должні виглядати, зараз фокусуємо, от, таким образом. От, отак, отак. Ну, Маша вам поставить фотки, ось. Як виглядають на самом деле. За що ти задаєш чоловік? Ну просто не посмотрите. Ну як так плохо може бути? А посадка Наталії, яка, поміть, будь ласка, розмір S, прекрасно сидять. Друзі, ну це просто жорстко. При тому, що ці штани, типу, в цій типу, базі поставщиків, є магазин, який дуже популярний в Інстаграмі. Реально, багато підписчиків. І вони, типу, використовують ці фотографії. Тобто, вони використовують ці фотографії, так, там дешеві ціни. Да, то есть, ці штани можуть там, ну, от, там продають просто зараз, секунду. Ці штани у них в магазині стоять 420 гривень. От, ні, от ці, от, які от здесь. Но приедет к вам вот это. Так, за 420 гривень, це вони їх, типу, куплять на базі, вони ще мають зробити на ці. Ні, це в цьому магазині вже. Это ж этот магазин, который с базовым вместе работает. Так, вы можете купить шкирни за штаны за 420 гривень, але у вас будут почти такие штаны. Ну это просто дождевик. Ну если вы знаете, были у вас когда-то костюмчики дождевики? Для тех, кто кажет, что у нас дорого. Это вот такое, короче. Ну оно прям очень плохо. Знаешь, у меня ассоциация с стриптизерскими штанами такими. Цей топ у меня викликає більш приємні відчуття. Я не думаю, що ми його додамо, але ну це хоча б щось. Трошки схоже на те, що було на фото. Хоча на фото він, типу, був на дівчинці такий, типу, в обтягончик, і він тут вище сидів на плечах, резинка мала бути плотніша. Ну, штани прям повне розчарування. Це повне несоответствие. Я зараз буду сратися з менеджером. Це дуже-дуже плохо. Чайник. Не подобаєш, як ти боком стоїш, і тебе знайти. Якщо ви знаєте, хороша базу під чайники, будь ласка, дайте нам ссылку. Ти чисто стицьком, блін. Ну, короче, друзі, зараз Маша поміряє ще костюми. Ну, піджак, не знаю, може, якщо його погладить, він буде більш-менш, але, блін, це, звісно, ну... Чуть-чуть стыдно продавати таке, навіть. Він прям дуже плохой. Просто пустой внутри, просто пустой. Это то, что парашютится тут. Настільки вони в сеточку, щоб в них туди так повітря. Шов мене прикалює цей, бачу, як тут, ну, типу, зібрана тканина на швах сильно. Ну, оці можна сфоткати так, що вони будуть виглядати добре. Ну, вони правда плохі. Але тільки сфоткати. Да. Я от, якщо б отримав би такий... товар, я би був дуже недоволен. Не, ну, мабуть, качеством. Може, люди, які купляють костюм, повний костюм там за 500 гривень, може для них це, ну, типу, нормальна якість для такого костюма, я не знаю. Але я точно, я краще буду продавати в своєму магазині костюм дорожче, але люди не будуть розпаковувати його. Ну, так, крінжотека повна, да. Да, від, ну, типу, відкривати це просто жесть.
Ну, на самом деле, вот так в кадре, поняла, я смотрю, оно выглядит да, вообще нормально. Так, я навіть в зеркало дивлюся, виглядає він не так погано, але воно, я не знаю, що це за така... Просто как-то в кадре она типа более насыщенный цвет, и не видно вот это ее такой, ну, плохого качества. Короче, зеркало ні туди, ні сюди по товщині. Ну, це, оце я б на дачу, ну, може, не проти була такий костюм взяти. Якщо порівняти вартість цього костюма і його якість, якщо порівняти вартість костюмів наших коричневих, які ми продавали у нас в магазині, і їх якість, вони дорожчі, але вони набагато. Вони, кстати, не намного дорожче. Просто я хочу, я мені велике бажання його постирати разом. Показати, як він буде в катушках, да? Та не в катушках, не знаю, що з ним буде. І пішли Асі, я це покажу, вона просила. У мене навіть ході виїжджає. Ну, типу, паніф, я підкотила резинку, воно сповзає. Ну, чесно, отак в кадрі. Здалеку можна подумати, що норм. Не можна. Ася каже, не можна. Та ні, на штани видно, що сидять. Ну, вони... Вони, бачиш, вони парашутяться. Во, да. Оце отак. Видно, мені здається. Отак вони сидять, якось дуже... Я би, мабуть, якби накляла спортивний костюм там, за 500 гривень, мене б це визвало вже підозри, що такий чорний стоїть 500 гривень. Але після цього я точно не буду вести, ну, таки замовляти такі екстремально дешеві речі. Що ви мені скажете на зелений костюм? Клас? Я так надіялся на нього, мені так понравилося. Так, а ти поняла, Машуль? Що? Це взагалі піздець. Що? Тут в чому проблема? Тут костюми, видиш, там чорний, зелений. Боже, як воно гарно виглядає. Синій. Типа, вони настільки от, ну, зараз там зелений капюшон прям показується, наскільки він, видиш? Стоїть прямо, так? Да, покажи свій. Зніми мій капюшон. Ну, навіть якщо дуже сильно постаратись, він все одно не буде стояти. Штани без шнурка теж, резинка взагалі не плотна. Я ставлю базі 0 із 10. Да, абсолютно не то, що треба. Ну, реально, блін, воно як піжама на мені виглядає. Пачки, очки, тапочки. Опачки, класний дуже піджак, да? Це ми замовили оверсайз піджак з підкладкою, за описом. Ну, підкладка, як бачите, ніде й не видно було. Ну, що сказати, дуже стильно, молодіжно. Тьома прийшов і дражниться мені подарунком на день народження. Ну, ти знущаєшся з мене? Да. А що? Дякую. Будь ласка. Ні, ну так... Я тебе можу сказати зразу, що це колаборація. Тьом. Угу. Ну не біси мене, будь ласка. Мені так хочеться, дуже побачити. А якщо мені не сподобається, тобі ти... чесно говорити чи ні? Ну, звісно. А що тоді буду робити, якщо мені не сподобається? Ну, я буду носити. А. Та що, вернемо? Скільки? Ты дам. Благодарю Нарову за знакомство с ними. Она замечательный проводник моему новому амплуа в качестве активистки. Мне предстоит многому научиться, но повод, безусловно, важен.